Ця непримітна на перший погляд дорога слугує головною транспортною артерією для жителів цілого мікрорайону. Тому багатьом водіям доводиться маневрувати з-поміж вибоїн ледь не щодня. Але не всією дорогою, а тільки її частиною. Бо виїжджати на трамвайні колії не всі водії беруться. Йдеться про вулицю Миколи Бажана. Це в Новобаварському районі Харкова. Вот там получается с той стороны только маленькая тротуарная тропинка, все люди идут, допустим, в одну сторону туда в школу, мы в другую, и машины едут по этой же дорожке, по тротуарной, ну вы же сами видите, как там очень неудобно. Та навіть їзда по узбіччю досвідчених та не дуже водіїв не рятує. По этим вибоїнам, конечно, тяжело. А где, ну там небольшие там скосы, ничего. Вот и выбирает так, слева направо, справа налево. Конечно, ходовая. Часто, если как бы яма достаточно глубокие, и это когда залито водой и не видно диски. То есть можно так удариться колесом, что есть на дисках даже вмятины. А водії, які тут вперше, нерідко взагалі обирають інший маршрут для поїздки. Я здесь в первый раз, меня он привел навигатор, я тут понимаю, что здесь ехать невозможно, надо развернуться и искать какой-то другой объездной путь. Протяжність розбитого асфальтного покриття, що сполучає місцевих з Москалівською вулицею, це лише кількасот метрів. Коли построили вот эти дома, завод сделал хорошую дорогу. Потом, когда был ремонт путей трамвайных, вот ее перековыряли вот так вот. Вот она в таком состоянии уже лет 20-25, наверное. Із проханням відремонтувати важливу для них дорогу місцеві зверталися до Харківської міськради неодноразово. Ми також направили інформзапит, аби дізнатися, чи планують тут ремонт хоча б наступного року. Артем Листопад та Олександр Воробйов. Медіагрупа «Об'єктив».